Билини та балади, розділ перший, там, де історія переплітається з народною фантазією. Легендарні герої народних билин і балад. Віддавна люди з повагою ставилися до своєї історії, одним з найважливіших засобів збереження пам'яті, про значущі події минулого, битви, подвиги героїв були епічні пісні. Епічні пісні, давні фольклорні віршовані твори, що розповідають про народних героїв та їхні подвиги. Епічні пісні, створені талановитими співцями, виконували під акомпанемент давніх музичних інструментів, з плином часу їхні сюжети збагачувалися відомостями. Про пізніші історичні події, а поетична оповідь новими побутовими подробицями і засобами художньої виразності. У результаті таких змін на основі однієї пісні виникли різні її варіанти, що поширювалися в тій час і ті місцевості. Упродовж багатьох століть епічні пісні були своєрідною історичною абеткою для народу. Їх ушановували як пам'ятки героїчної минувшини, рідної землі і свідчення великих звершень предків. Самобутні епічні пісні складали в Київській Русі, їхня назва билини, нині така звична, що, здається, ніби вони виникла разом з тими піснями. Однак це не так. У давнину пісенні оповіді про народних героїв Київської Русі називали. «Старина Старинами згодом багатирськими казками, і тільки від 40-х років 19 століття за ними закріпилася назва Билини. Билина давньоруська епічна пісня, що розповідає про героїчні звершення легендарних багатирів, билині притаманні поєднання фантастичних. Та історичних елементів, а також урочисто піднесений спокійно величний тон, визначений билинним віршем. Сюжет билини прикрашено традиційним фольклорним орнаментом, постійними епітетами: сонце красне, поле чисте, добрий молодець, вітри буйні, повторами окремих слів і зворотів. Одним з характерних прийомів билини є Гіпербола, художній прийом, що ґрунтується на перебільшенні певних властивостей, зображуваного героя, предмета чи явища. Билини уславлювали воєнні і трудові подвиги знаменитих богатирів Київської Росії – Добрині Нікітича, Микули Селяновича, Святогора та інших. У цих образах відбилися уявлення наших пращурів про героя захисника, рідної землі, наділеного нездоланою силою і широтою душі, здатного гідно відстоювати ідеали добра і справедливості. Зірцем такої людини був зокрема Ілля Муромець, герой багатьох билин київського циклу. Утім, крім богатирів, існували і інші билинні персонажі. Так у Новгороді було складено цикл про надзвичайно талановитого гусляра садка. На позір билини схожі на мефічні і казкові сюжети про героїв, що борються із силами зла. Так само, як у міфах і народних казках, важливу роль у цих оповідях – Відіграють фантастичні елементи, описи неймовірних подвігів величезних ворожих полчищ, дивовижних чудовиськ тощо. Однак, на відміну від міфів і казок, сюжети билин, як правило, мають певне історичне підґрунтя, як от воєнні походи, битви, зведення храмів тощо. Тому і описані в них події відбуваються не в міфічні перші часи і не в казковому Три дев'ятому царстві, а за конкретної історичної доби і в конкретній місцевості. Та й у фантастичних картинах героїчних битв нерідко спостережується відлуння реальних історичних подій, живий зв'язок з історією і першою характерною ознакою билин. Друга визначна ознака цих творів пов'язана з їхнім. Писенним походженням. Билини складали билинним віршем, що надавав оповіді на співності, урочистості і зазвичай виконували підгуслі. Сюжет билини побудовано так само, як і в народних казках. стисли вступ, зачин, у якому зазначено час і місце подій, основна частина, що безпосередньо зображує подвиги Богатирів, кінцівка, яка підсумовує оповідь, така побудова разом з фольклорним орнаментом допомагала краще запам'ятати зміст билини. Оповіді про те, як богатирі однім духом знищували численні ворожі війська або могутніх чудовиськ нині видаються такими далеками від реальності, що сучасному читачеві. Важко повірити в будь-який зв'язок між цими сюжетами та подіями давньої історії. Проте такий зв'язок існує недарма філологи називають билини алмазами історичної пам'яті. Щоправда, виявити історичну основу билини нелегко, адже для цього треба очистити її не лише від поетичної вигадки, а й від пізніших історичних нашарувань. Так, у більшості билин, богатирі, або їх ще називали храбри, служать київському князю Володимиру. У цій постаті, на думку вчених, поєднано образи двох князів, популярних на Русі Володимира Хрестителя та Володимира Мономаха, або ж інші приклад. в одній з билин йдеться про те, як богатир Альоша Попович здолав Велетенського Змія Тугарина над природну летючу істоту в людській подобі. Дослідники вважають, що за билинним образом Тугарина Змієвича стояв половецький хан Тугоркан, який жив. У XI столітті цікаво, що історична особа, опоетизована в образі Альоши Поповича, реально існувала на півтора століття пізніше від зображених у билині подій. Тож, напевно, ратний подвиг здійснив якийсь інший чоловік. Його ім'я не збереглося, і народна пам'ять згодом приписала цей подвиг Альоші Поповичу. Порівнюючи історичні факти з їхньою поетичною обробкою в билинах, ми можемо належно оцінити багатство народної уяви. З'явившись за часів Київської Росі, билини на багато століть пережили свою добу і залишили глибокий слід у культурі східнославянських народів. Їхній вплив простежується зокрема в українських думах і героїчних піснях, а також у багатьох творах російських письменників, композиторів та художників. За доби середньовіччя в Західній Європі на основі народних пісень виникла балада, яка згодом поширилася у фольклорі різних народів. Балада невеликий за обсягом ліро епічний твір на історично героїчну, легендарну, фантастичну чи соціально побутову тему з напруженим сюжетом і драматичною, часто несподіваною розв'язкою. Основну увагу в баладній оповіді зосереджена на зображенні захопливих подій та моральних. Питаннях для балади характерна виразна емоційна оцінка персонажів і подій, зазвичай у ній наявні розповідач, діалоги, повтори, зачин та кінцівка. Жанр балади має цікаву історію. На думку вчених, він зародився в середньовічній Франції як різновид танцювальних пісень. Сама його назва походить від північно-французького слова балет, що означає танцювальна народна пісня, а із часом набув характеру суто поетичного твору. Згодом балада поширилась на інші західноєвропейські країни. Приблизно в 15 столітті вона потрапила до Англії та Шотландії, однак там прижилася лише її назва, слово балада доклалося до місцевих Народних пісень про легендарних персонажів, так з'явився англо-шотландський різновид балади з її похмуро тимничою атмосферою, трагічними життєвими історіями, принороздільне кохання, зраду, криваву помсту тощо, гнитючими описами природи, яскравими героями, що повстали на боротьбу з злом і нерідко зазнали в ній поразки. Усе це надавало англо-шотландським баладам надзвичайної привабливості. Не дивно, що згодом вони здобули чимало прихильників по всій Західній Європі і стали джерелом натхнення для митців різних країн і епох. Яскравими прикладами цього є легендарні історії про нещасного короля Ліра. Та шляхетного розбійника Робін Гуда, що лягли в основу багатьох відомих літературних і мистецьких творів. Балади містять чимало вигадки, але мають і певне історичне підґрунтя. Навіть більше вони відтворюють широку картину життя феодального суспільства, змальовуючи представників усіх його верств від короля. До жебрака наявність такого історичного тла надає баладам пізнавального значення. Утім, сталий інтерес до цих оповідей можна пояснити не лише їхньою пізнавальною, а й власне художньою цінністю. Напружений сюжет, емоційність, яскрава мова, виразність портретів і характерів героїв, усе це засвідчує високу художню якість балади. Популярність фольклорних балад із часом зумовила бурхливий розвиток літературної або авторської балади, її найвизначнішими здобутками стали баладні поезії Війона, Бернста, Гетте, Шиллера, Бюргера, Жуковського, Пушкіна, Лермонтова Стівенсена та інших відомих авторів. Цим творам, так само, як і народним баладам, притаманне несподіване поєднання реального і фантазійного планів, що надає оповіді романтичного забарвлення, однак існує важливі відмінності між фольклорним і літературним різновидами балади. Автори літературних балад не просто розповідали цікаві історії з опорами. Опоетизованого по минулого, а заглиблюючись у внутрішній світ людини, порушували важливі суспільні філософські і психологічні проблеми.